І запрошую вас на пряму трансляцію з центра Києва, з центра України, приурочену День волі в Білорусі. Друзі, долучайтеся, як нас чути, як нас видно. Весь Майдан Незалежності зараз майорить біло-червоно-білими прапорами. І зараз відбувається чудовий захід. Захід солідарності з нашими рідними білорусами. Друзі, долучайтеся. Так, є перший глядач. Напишіть, будь ласка, як ви чуєте, як ви бачите. В Києві вже темніє трошки, але настрій чудовий. Всі притомні українці, всі притомні люди вільні вітають Білорусь з Днем волі. Друзі, зверніть увагу. Центр Києва, солідарний з Мінськом. Так, чатик наш має бути чи не має бути? Ну, напишіть. Ні, чат є, друзі. Поширюйте, будь ласка, цей стрім, поширюйте відео, пишіть коментарі, лайкуйте, допомагайте білоруським блогерам. Я сьогодні на «Живи вічно». Вітаю, друзі. Мене звати Василь. Я тимчасово буду замінювати вам на цьому етапі Хелен Мінську. Вона зараз дуже важливу справу робить. А яку вона справу робить, зараз ви самі побачите. Зараз вона влаштує обладунки для початку акції. І ось вона, я замість неї. Добрий вечір вам. Вітаю вас. Ви в прямому ефірі на каналі Хелен Мінська. Я тимчасово виконуючий її продюсер Василь. Я хотела Живе сказать, Беларусь. живе вечно, я хотела сказать, что вы, конечно, ведаете Романа Цымбалюка и не ведаете, кто такая Хелен Мінська. Ну, якраз на цьому каналі більше знають Хелен Мінську, а з тим чоловіком приємно познайомитися. Десь ми його бачили, десь він зустрічався. Дякую. Приємна зустріч, вітаємо, дякую, що Хто ще не солідарні. підписаний, агентство «Уніан», яке О. працює у Москві. І там є журналіст Роман Цымбалюк. Тому, будь ласка, підписуйтесь, цікаві новини, там так само можна проглядати. Хто б ще Цимбалюка пропихнув, як не Хелен Мінська сьогодні на Майдані? Так, дякую. Яніна Соколова, Хелен Мінська, гарна компанія. До речі, сябри, ми тільки що з Романом обмірковували цікаву річ, і ми, ви погодитеся зі мною, напевно, що головне, що відрізняє вельми моцно Україну від Росії і Білорусі, тут нема агресії і не відчувається тиск. Вільна держава. Вільні люди, вільні державі. Класно, чудово. Ну, я- ви там собі ще пошептіть, а ми підемо ще подивимося, що відбувається у нас. Так, є ще у нас. О, якийсь блогер наш відомий. Вітаю, друже, вітаю. Всім вітання. Ти глядачам. сьогодні біло-червоно-білий теж це випадково, чи це якийсь Це, мабуть, випадково, а може тема яка. Гордон Шамвей, пан Ватан, друзі. Сьогодні солідарен разом з усіма притомними українцями. Ми зараз знаходимося в центрі Києва на Майдані Незалежності. Мене звати Василь. Я тимчасово виконую обов'язки Хелен Мінської. Ви бачите, вона нам зараз з Цимбалюком щось вирішує, якісь серйозні питання. А я вам трошки покажу атмосфери, що відбувається зараз в центрі міста Київ, європейській столиці, вольному панстві, як каже Анатолій Сайгон. Відбувається акція солідарності з білорусами. Друзі, залаштунки трохи вас. Діаспори, людей багато. Смагари, вітаю вас, вітаю. Тобі не хворає. Так, друзі, столиця, центр Києва перетворився в біло-червоний-білий острів Свободи. Друзі, ставте вподобаєчки, пані Хелен, поширюйте цей стрім. Зараз чи за декілька хвилин буде невеличкий мітинг, а далі буде ланцюг солідарності з білорусами. Ви все чуєте, ви все бачите. Всі скандують «Живе Білорусь», «Живе вічно». Є певна дистанція, друзі. Певна дистанція, дивіться, десь 1,5 метра один від одного. Масок, в принципі, хватає теж, люди в масках.
буду вас так підводити, от люди кочкуються. Живе Білорусь! Наші люди, наші люди. Друзі, я як завжди з прапором Казахстану, сьогодні мені дали мандат казахи, щоб я міг від їхнього імені сказати, що всі вільні народи підтримують білорусів, друзі. З Днем волі, з Днем волі. Чудова атмосфера, чудова. Всі мають символіку. Україна і Білорусь єднаються. Пані Хелен, вітання. Обов'язково Володимир Клименко передамо. Зараз тимчасово я виконую її обов'язки. Вона займається важливими справами, а я тут на правах ведучого продюсера трошки вас порозважаю. Адже за декілька хвилин почнеться мітинг і ланцюг солідарності з білорусами. Друзі, ось так, вже в Києві вечоріє. Ставте, будь ласка, лайки, вподобаєчки, підтримуйте канал Хелен Мінська. В описі цього відео є реквізити. Підтримуйте наших сябрів донейтом в тому числі. Так, ось так наші такі стильні масочки. Чата, свято вас, живе Білорусь. Дівчонки, можна щелкнути вас? Супер. Ось такі креативні дівчатка наші. Друзі, поширюйте всю цю інформацію про цей стрім. Дивіться, все майорить. Біло-червоні, білі стяги. Так, тут ще в нас є. Куди вас ще? Фотозона. Хелен наняли кореспондентом, вона не може стрім вести, але фоткати може. Вітаю, Оксана. Пробачте, будь ласка, я зараз поверну. Вітання всім. Хелен, привіт. Хелен з Романом Цимбалюком обговорює якісь важливі речі зараз. Кореспондент Уніан у Москві. Роман Цимбалюк теж долучився до заходів на Майдані Незалежності. Дивіться, скільки символіки біло-червоно-білої. Свято, дівчата, живе Білорусь! Вечно. Рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра. Золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке. Пароход молодость в быстрой реке. Пей паровод, баррикады, друзья. Шум, плачет солдат, медаль на гимнастерке. Сколько ребят, малыми на горке, закучать дракон. Друзі, привіт! Хто тільки долучається? Василь Інтерхуса, виконуючий обов'язки Хелен Мінської, зараз в прямому ефірі з центра Києва, Майдан Незалежності. Карантинні заходи дотримуються, дистанція велика, маски є. Зараз в Києві відбувається мітинг і буде ланцюг солідарності з білорусами в честь День волі, друзі. Ось за мене, дивіться, скільки майорить біло-червоних білих стягів. Україна солідарна з Білоруссю, Україна підтримує Білорусь і ми можемо сказати, що живе Білорусь. І слава Україні, друзі. Поки вам трошки за лаштунками, поширюйте, будь ласка, цей стрім, ставимо подобайки. Дякую, Оксана. Чат видно, Сісун. Живе Білорусь, вітаю вас, друзі.
Трошки тут на підробітку тут на каналі. Роздають тюльпанчики дівчаткам, чемні хлопчики, як би сказав Василь Васильович. Друзі, дивіться, яка атмосфера чудова. Дівчата з тюльпанами в українських стрічках, віночках. Свято вас! Живи вічно! Разом! Там воины добра, распространяет лето, бьются до утра. Витание, Таня Оксана. Воины добра, воины света, бьются на света, воины добра. Навіть молоді хлопчики. Ой, на світ. Свято вас, живе Білорусь! Дякую. Що, фонариком ще може підсвітити? Ні, якраз добре. 25 соковика. Яка година? День. 41. Так, зараз, друзі, буде, мабуть, невеличкий мітинг. Вітаю вам з центру Києва. Блогери не сплять. І зараз буде невеличкий, мабуть, мітинг, і далі буде ланцюг солідарності українців і не тільки українців з білорусами. Всі, хто бореться проти Росії, це воїни світла. Так, друзі, так. Вже в Києві темніє, і зараз буде певні заходи. Вони сьогодні специфічні, тому що в Києві карантин, в Києві обмеження в карантині. От, пішли вже кричав. Лукашенко в автозак. Немає, ви представляєте, друзі, немає жодного автозака. Немає жодного. Навіть би хотілося одного пригнати спеціально для білорусів, щоб вони відчували себе як вдома, але не сьогодні. Сьогодні Київ – це європейська столиця, Київ – це вільне місто. І кожен, хто мешкає в цьому або гостює, шанується, і ніяких автозаків, ніяких обмежень не може бути. Тому, друзі, навіть сьогодні не то, що автозака, тут навіть ні одного поліцейського немає. Тільки мовний патруль ходить і розстрілює всіх на місці, хто розмовляє російською мовою. Тільки що перед очима розстріляли двох москалів, прийшли. Ну, правда, одного ранили, а один перейшов на українську мову, то спасли, коротше, спасся. Бачите, українська мова рятує життя. Так, жартую, звісно. Нікого тут не розстрілюють, тут чудова атмосфера. О, тут зараз бури почалися, давайте ми ще раз. О! Привіт, рум'янця. Лінусечка вже все буде бачити на стрімі. Я зараз. Валейкум асалам, пан Василь. Валейкум. Баур, вітаємо. Салем, Казахстан. Сьогодні я отримав мандат. Мури, тюрми, мури, прагне свободи, хто м'яри, муркутка рухне, Друзі, хто не зрозумів, це під жовтневим засвітилися фаєра. Біло-червоні білі. Чудова атмосфера, друзі. Тисяч колонів ритм,
щось різкость. Різкость пропала, зараз я переключу. Ховає світ старий, разбури, бури, турми, прагнеш свободи, добяри, Уркутка рухне, і оставає світ старий. Все у Білорусі. О, класна атмосфера, друзі. О, зараз всі з телефончиками. Разом до перемоги, друзі. Так. Білорусь ще ніколи не була так близько до своєї справжньої свободи, друзі. Коли, як не зараз, ніщо не зупинить ідею. Час якої настав. Зараз Майдан буде в фонариках весь. Дивіться, яка красота, друзі, як океан Ельзи практично. Дивіться, яка класна атмосфера. Клас! Океан Ельзи відпочиває, друзі. Океан Ельзи так не підтримували, як Білорусь. Скажи, що Океан Ельзи так не підтримували на Майдані, як Білорусі. Океан Ельзи, правда, не підтримували. Не знаю. Вона мені дала стрім. Прагнеш свободи, добяри, Уркутка рухне, і поховає світ старий. Мури, прагнеш свободи, добяри, Уркутка рухне, і поховає світ старий. Друзі, надіюсь, ви теж з нами співаєте цю чудову пісню, революційну. Вітання біло-червоно-білим. В'ячеслав, дякую. Дух Майдану, да, класно. Дивіться, що відбувається. Скільки сотні вогників, знак солідарності. Друзі, лайки ставте, Хелін. Ви нічого не помилилися, ви не на каналі Інтерхунта, ви на каналі Вітаю ЗСУ, вітаю, друзі. Всі підтримуйте. Закидайте біло-червоно-білими кружечками, сердечками в нашому чаті. Підтримуйте наших сябрів, друзі. Київ, Майдан Незалежності сьогодні майорить біло-червоно-білими прапорами. Друзі, і звісно, є казахський прапор, бо я отримав мандат від казахів сьогодні в день, що я можу від імені своїх підписників висловити знак солідарності. Так, чудова атмосфера, переключаю, дивіться. Жить хотим мы по-другому. Живе вічно, Оксана. Дякую, друзі. А хто це в нас з прапором народної громади? Як ви гадаєте? Наша квіточка з квіточкою. Добрий день, звідки ви? Хто ви? Де ви взялися в нас? Вітаю, Як вас звати? Я приїхала з Білорусі, я з Мінську. Мене звуть Хелен Мінська по паспорті, але ось у соціальних сітках мене ведуть як Олена Філатова. Ага. А чого ви сюди приперлися? Скажіть, будь ласка. Мені сказали, що тут дихається ніяк вольно, ось вирішила перевірити. І що? Перевірили, як? Ну, дихається так. Дихається. Вольно? Ну, вольно, ліпше, ніж у карцері де-небудь на Окресті на 100%, тому що там зараз смердить вельми моцно хлоркою. Ага. Як вам українці? Сьогодні багато українців, мабуть, прийшло підтримати. А вони чого прийшли, як ви думаєте? Мені здається, що вони прийшли поглядіти на білорусів, тому що вони ніколи не ведали, що існують білоруси, що існує білоруська опозиція. Ось вони десь по телевізору, напевно, побачили, що приїхали ось такі, як я, кілька чоловік, літерально тут ви бачите, 3-5 чоловік. Ось українці тепер довідалися, що у Білорусі була опозиція 5 чоловік. Скільки вам заплатили за те, що ви махаєте якимось отим прапором чужим?
А вы ведаете, мне сказали, что коли я скажу, сколько мне заплатили, меня обратно в карцер посадят. Ага. Це бартером, так розумію, да? На волю поміняли Мне вам. сказали, коли я помашу стягом, то мені, і гроші дадуть, і ніхто мене тут не буде ганяти, тому що, мені сказали, що тут, є такі спецслужби, вони вельми відрізняються від білоруських, і у них нема звички вибивати двері і класти дітей тваром у пол. І, ведаете, я вельми так здивована, що у відрізненні від наших спецслужб українські поводять себе ніяк незвично. А що б ви сказали тим, хто думає, що Лука батька? Я би сказала тим, хто думає, Лука батька, то їм хуйло дядька. Дякую, дуже коротко. Ви, мабуть, якийсь блогер відомий чи початковий? Ні, що ви, мой пан продюсер каже, що я не блогер. Не блогер. Зараз модно бути не блогером. Друзі, ось так відбулася зустріч двох неблогерів. Всім привіт! Я вас обожнюю, дякую щиро, що ви в мене є. Звісно, ми тут з Романом Цимбалюком розмовляли, щиро кажу, його вельми світяться в очі, тому що я нарешті вдома, і я просто його енергію відчуваю, тому що справді тут знаходитися – це нечто особливе, тому що ти відчуваєш повною груддю, дихаєш цим чудовним повітрям, енергія людей, яка тут навколо тебе позитивна. Тут відсутнічає, мені здається, увогуле агресія яка-небудь. Нема абсолютно ніякої образи з боку інших людей, тому, звісно, я би хотіла хоча й мару про те, як у Білорусі було хоча б нечто подобане, коли ми йдемо вольно, абсолютно не боремся за свої стяги, що їх ніхто образить, відбере і буде топтати. Тому, сябри, ми боремося заради того, щоб у Білорусі ми могли ходити ось так, попросивши у когось абсолютно невідомого чоловіка, ось палку, я навіть не веду, кому мені її потрібно буде віддати, але мені ось позичили на стяг інструмент, щоб я пригожа йшла. І я впевнена, що коли у Білорусі буде така ситуація, ми з вами будемо бачити веселі усмішки наших дітей і радісні обличчя наших батьків, які спокійно сидять у кафе, просто п'ють каву, мабуть, навіть з червоно-білого кубку. Ні, так. Ось така, ми зараз рухаємося в сторону Європейської площі, ми зараз в центрі Києва. Ось шикується вже ланцюг солідарності. Так, ми йдемо у ланцюг. Друзі, сьогодні на ряду біло-червоних білих прапорів є українські прапори. І знаю, що є в одного кого собі дядька казахський прапор. Тому сьогодні в нас всі притомні вільні народи солідарні з білорусами. Ось так. Так, я зараз тому високо. Щиро дякую, що ви мені допомагаєте стримувати, тому що я була зайнята розмовою. О, переміна! Перемін. Так, друзі, з машини звучить перемін. Трошки пройдусь. Ось так. Ось так виглядає ланцюг солідарності. Друзі, я залишив цю дівчинку, щоб вам показати, як українці, і не тільки українці, вишикувались в ланцюг солідарності. Ми на Хрещатику зараз і вздовж вулиці Хрещатик відбувається захід, присвячений Дню волі. Ось так, я трошки на проїжджу часть вийду, щоб вам показати, якої довжини майже вся вулиця Хрещатик. Бачите, як гарно відповідають Сокол. Всі наші, всі свої. Живе Білорусь! Живе! О, правильна відповідь. Слава Україні! Героям слава! Молодці. Ось такий ланцюг солідарності сьогодні вишикувався прямо в центрі європейської столиці, місто Київ. Живе Білорусь, з квіточками, дівчат. В Києві чудова погода. Прохолодно, але не так, щоб сильно холодно. Ось дивіться, знак солідарності. Водії деякі сигналять, з деяких машин звучить перемін.
ліхтарики. Живе Білорусь! Живе! Всі притомні люди підтримують Білорусь. Ничего, все хорошо. Так, хто з ліхтариком, хто з національною символікою. Люди вишикувались у довгелезний ланцюг, щоб під машину не попасти. Дивіться, скільки вольних людей. Живе Білорусь! Живе! От молодці. Живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! От молодці. Живе Білорусь! Живе! Дивіться, вони знають, що треба відповідати. Молодці. Живе! Живе! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Навіть є зон парасольки. Живе Білорусь! О, дощ сьогодні. Сьогодні буде дощить чи ні? Да. О, клас. Молодці. Друзі, ми вже майже на Європейській площі, а ланцюг ще навіть не закінчується. Живе Білорусь! Живе! Які молодці! Друзі, ланцюг солідарності ще продовжується. Ми вже майже на Європейській площі підходимо до пам'ятника. Вольним волю, друзі! Живе Білорусь! Живе! От які молодці. Два пальці вверх, всі кажуть Freedom Білорусь. Живе Білорусь! Живе! Люди не бояться, що їх в автозаки закриють. Люди вільні, люди поспіхаються, навіть через маски видно, як живе Білорусь! Молодці, навіть через маски видно, що люди поспіхаються. Там Знов та дівчинка прибилася. Що ви пристали? я хочу стать блогером, и меня постоянно убегают, и мне приходится Тільки сексуально через делать. посиденьки. Всі блогери стають хтось Так? через. Сябри, там ходить хлопець, я скупив на Майдані всі квітки, і зараз літерально всі бігаю за паном Василем, щоб взяти його інтерв'ю, тому що він ходить з огромною охапкою квіток і дарить їх дівчаткам. А де прохожим. ми? Ми далеко відбігли. От могла позвонити, мабуть. Так, друзі. В шоу-бізнесі блогерами, співаками стають через ліжко, а блогерами стають тільки через посиденьки. До речі, у нас буде ще сьогодні посиденьки, надіюсь. Ну, Як мінімум Василь Васильович Сайголом. а сьогодні четвер, так? Ну так, Ой. сьогодні. Я Так, не дивіться, знала. тепер ми за кулісами цієї ланцюга солідарності. Ми були з передньої частини, тепер от з тилу, як Не ви дивіться. забываем донатить. Мне сегодня, сябри, я расскажу зараз. Мне Сікора показав палку, і мені тепер треба гроші, я її купив. Палка, это не то, что вы подумали, это приблизно така ж палка, яку тримає пан Василь. Тому Друзі, на палку давайте Хелі на палку скинемо. скиньтеся, коли ласка, Хелі на палку. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Так, друзі, атмосфера неймовірна. Активісти на площі Неймовірно. нарешті. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Так, Лукашенко! друзі, хуйло! Друзі, а тут є в нас, почекай, Хелен, є в нас казахи в чаті? Напишіть плюсиком, якщо є казахи. Зараз буде спешл, нам потрібен мандат від хоча б від одного казаха. Друзі, дайте нам по мандату з Хелен. Казахи в чаті є, друзі, напишіть, в чаті казахи є чи немає. Якщо є, ставте плюсик, чи даєте ви нам мандат з Хелен, щоб ми від вашого імені з вашим чудовим стягом висловили
знак солідарності Я з... його загубила знову. Загубила. Я десь пішов. Ну, судя по Але квіточці, дівчата так. стоять, ну подивіться, дівчата стоять. О, Білорусь! Привіт! Білорусь! хто завис? Хто завис? Я казак, все. Баур, ви нам даєте мандат, щоб від імені казахів висловити знак солідарності з білорусами. Поки ви пишете «да», я забираю Хелен прапора, Так. і вона з кармана мене бере цей ваш Казахський чудовий прапор. стяг. Переверни, поверни. Підтримай. І сьогодні ексклюзивно Ми відчуваємо вашу енергію і підтримку. Я щиро дякую кожному, хто зараз літерально хворіє за Білорусь і турбується за льос держави, яка не хоче втрачати свою незалежність і веде боротьбу за волю і свободу своєї будущини своїх дітей і за спокійне, натхненне будущее своих батьков. Это наша країна, і ми будемо її обороняти. Алга Казахстан, живе Білорусь, слава Україні! кльово, друзі. Мандат ми отримали, скористалися ним і зразу привернули увагу папараці. Адже не так часто в центрі Києва на акції солідарності побачиш. Я сьогодні вся в білому. Мені здається, я тут дуже так, Що йде? попадаюсь на Куди очі. йдемо? Куди йдемо далі? Я пропоную до кінця ланцюга пройтись і сябри, коли сьогодні у нас У нас є посіденьки. цей флагоносець, Да. флагщик, прапорщик. Прапорщик, а слово флаг. Да. Я ожидаю вам доброго настрою, будьте з нами, натхняйтеся, отримуйте нашу позитивну енергію, тому що чим у чоловіка яскраві очі, тим легче людям, які поруч з ним, тому що я щиро кажу, коли не відчувається ніяка агресії і негативу, жити вельми легко і хочеться нечто творити таке, що вельми буде корисним для тебе і для людей, які знаходяться поруч. Поїхали далі. Ця дівчинка ніяк не може від нас відстати. Може десь. Я Хай буде, хай буде. Так, друзі, ланцюг. Ми знову повернемо в сторону Європейської площі. Ця дівчинка нас не покидає. Каже, що ви класні ці. Може Я візьмемо чекаю, її. коли цей пан відвернеться. У мене немає телефону, як ви розуміли. Я ось гляжу на той телефон, який він несе, і мені здається, що коли він трошки так не буде звертати увагу на те, що ви попереду його трохи в бок поглядіть, то я Ой, поспію чекай, свиснути. сказала дружина, щоб я себе на передній план не ставив. Зараз ми палку, в мене сильно велике обличчя. Будемо на задньому плані. Подивіться, яка... О, дивіться. О, До речі, ми тут соблюдаємо саму велику дистанцію. ми обнімаємося, не цілуємо. Один білоруський Один шаг білоруський це шаг. лежачий москаль практично. Це один Переступаємо білоруський шаг. москаля. Треба вчити білорусу, що один білоруський шаг – це шаг, який дозволяє переступити москаля. Друзі, а хто не лайкнув, той хто? Хто не Правильно. лайкнув, то москаль. Тобто і ставить зразу вподобайку, бо москальом нинче буде вже якось негативо. Так, друзі, чудова камільфо, атмосфера, не камільфо. кінець робочого дня в Києві. Так. Четверг, багато машин на Хрещатику і багато людей формують ланцюг. можна- А ось ми вас шукали. Ось Так, ми. у вас осталось литерально, ну ладно, 3 кветки. А ось... Из 100. 100, вы купили 100? 100 кветок купили. И что вы с ними забили? За кем этой? Тому що на пригажуванні жила Білорусь, щоб яни не сумували, поки победи нема, бо победа буде стопудова. І к этой Зрозуміли? дівчини повинна бути завжди усміхаєшся, тому що білоруські дівчини самые лепші. Ось так. Так, Самим друзі, лепшим дівчатам, самі пригожі кветки друзі, сьогодні а по достаються. цьому можемо зробити висновки, що на цьому майдані є мінімум 100 пригажунь і декілька сотень. Бо ми йдемося за квітки. Не хватило. Тобто, хто скаже, що тут не прийшло людей, 2-3 каліки, то вже неправда, бо квіти вже 100 і пішла нова сотня. Так, друзі, поїхали далі. Подивимося, Дякую що вам тут ще. щире натхнення і емоції ганять. Так, сил ганять у всю моць. Всю моц ганять.
Так, прогнози, диви. Коли меня поглядит Сзади за є. мной иди security, Валентину Троцькому я би хотіла сказати, що бачите, як працюють активісти в Україні, що літерально за один день я знайшла собі нового знаменосця. За всього лиш 50 гривень в 30 секунд, і цей хлопець махає прапором, а де він зідівся. Неправда. До речі, сьогодні Гордон Шамвей мене пригощав кавою і І не купив... тільки тебе. Ну ладно, нас. Сьогодні Гордон Шамвей пригостив нас цим смачнющою запашною кавою, кого лате. Дякуємо, друзі. Дякую. Канал Пан Ватан, не забудьте, що Підписатися підписка, да, і і глядіть. донейт, обов'язково донейт, бо каву треба віддавати, що ж ви думаєте? Живе Білорусь! Живе Білорусь! Друзі, Живе дивіться, неймовірна Білорусь! атмосфера, неймовірно відбувається ланцюг солідарності. Скільки людей зібралося в центрі міста Київ, європейської столиці, де... Хелен, а ти автозак якийсь бачила вже чи ні? Я забыла, что такое слово есть. О, дивіться, нас зараз... О, давайте для пропорції. А ну-ка, тримайте. Так, нас зараз буде це симетрія повна. Так, треба... Зараз буде сім'я. Залізти хочеш? Так. Я залізу. Так, друзі, дивіться, зараз буде Смертельний номер. у Львові 2 льва, а у нас буде 2 пригажуньки. Ох. Так, це смертельний номер. Так, акуратненько тільки. Беремо крупним планом. Дивіться, який файний ракурс. О, разбури, мури, турми, прагні свободи, то бери. Моркутка рохне, трух. Живе Білорусь! Моркутка рохне. Незалежность! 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 Да, ось так активісти працюють, так хрипоти у голосі, а потім хтось буде кричати на гэтага активіста, що він вимушений передавати дзвонки своєму компаньону, тому що активіст не може банально розмовляти. Так що, Скільки ж вам заплатили за це? Я навіть не знаю, скільки це має коштувати. Ні. Живе Білорусь! Живе, каже чоловік. Живе! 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 Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Так, дивіться, яка в нас симетрія. Дівчатка сьогодні. Свободу політв'язням Білорусі! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! До речі, сябри, сьогодні у нас стало на 3 в'язні більше, і тепер їх в Білорусі 302. Живем! Так, ну Так. что, стрибаем? Не-не, я снимусь сама. Давай. А дайте Гордон, нехай поносить палку, селфі, Ні, Юрій, ні, ні. її не бачу. Зараз як Гордон знімає Хелен з барикади. Давай. Давай прапор. Ні, прапор. Ти як чебурашка. Ти бери Хелена, Хелен візьме прапор. Внимание, смертельний номер. О! Ні один Хелен Мінська при цьому не постраждав. Так, що там зверху було видно, скажіть? Багато людей прийшло? Обдимашки з Гордоном Шамвеем мне подобалися більше. Все, кум забанив Гордона Шамвея, кум забанив кум забанив стрім. Кум, то десь це. Куме, то ми так, типа, ха-ха-ха. Все, куме. Дивіться, Хелен не постраждала. Дякую. Йдемо до кінця Да, я нашої... пропоную довести до кінця. тому Йдемо що до монумента. цікавого. Так, друзі, вечірній Київ прекрасний. Навіть світлофор червоний у нас, дивіться. Тільки білого не вистачає, бачите? Я думала, що це того О! Глянь, Сікора в вікні, глянь, Сікора в вікні. Вон в вікні.
Тоже стоит? Ні, їде в машині. А, едет в машине. Блін. Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Переможем! Чудово, чудово. Живе Білорусь! Друзі, ми вже на вулицю Грушевського підходимо, а ще ланцюг солідарності не закінчується. Поки Хелін там махає прапором, я з вами привітаюся. Василь тут з вами. Найняла мене Хелін, взяла в заручники, забрала паспорт. Каже, поки не прострімиш, паспорт не віддасть. Чудовий настрій, чудовий вечірній Київ, солідарний з нашими сябрами. Люди обіймаються. О, якісь ковбої. О, дивіться, які ковбої, друзі. Ось так виглядає солідарність. Паром лепше. Так, всі готові? Біля вас якась дівчинка прибилась. Що вона хоче? Так, все, вас бачу. Готові? Готові? А ну разом! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Молодці! Дивіться, як всі знають. Так, друзі, що в нас там далі? Все, оце ланцюг, мабуть, завершився. Ми зараз на самій Європейській площі, де відбувається ланцюг солідарності, День волі, білоруси і українці солідарні, та й всі вільні народи, друзі. Так, чудова атмосфера. Леша, я могу тебе... А, мы еще А вам за скільки заплатили? Я ж... баксов кожному. Ні, вона же Тебе гроши дали, а мне сказали, карту не Я посадить. не казав, я такой казав. Казали 1000, а лет... бачите, дивіться, як воно буває в прямому ефірі. Тобто дівчинка якась прийшла, в неї вже час закінчився, вона каже, продлівати будете? Каже, будемо. Вдіває прапор і знову буде кричати «Живе Білорусь». Мне Отак. дали потык. Я просила потык, мне дали потык. Але я мала на увазі нещо інше. Ну ладно. Так, Зато Олегу без вітання від машини. Олекси. Ні, не нормально. Йому так само привітання. От Олекса передає вітання. Привітання Лекса, слава Україні, жив Білорусь. Все, так і зробив. Це я вже. Василь, передай Олег. Передав Олекса. Гэта мой сябра Олег, який ладить акцію у Києві і відказує за присутність білорусів на гэтых пляцовках. Так що шануйте і каштуйте його працю. Тому що він довгий час ладить акції, за що я йому дуже вдячна. Це не Келін, 15% лишилося. Все, тоді ми повинні... А мені нема з собою... Мені нема Ти брала? пауера. Ні, Брала чого? у Слави. А Слава десь в машинах катається, я не веду. Все ясно. Друзі, залишилося 15 хвилин. 15% батареї. До упора дійдемо, поки не виключиться. Да, поки ми не вирубимося, будемо з вами. А коли я не зустріну Славу, на жаль, ми залишаємося без пауербанка і все. Ну, я думаю, ключовий момент сьогоднішньої солідарності ви побачили. Цю атмосферу ви відчули, навіть хто може навіть за океаном, хтось в далекому Казахстані, друзі. Неймовірна атмосфера сьогодні в центрі Києва. Я палку дам Лешу. Да, Слава бачив з вікна, стрімив, захопив машину якусь. Можливо, ми ще встигнемо. Я йому віддам, добре, і... Так, Чистякова, Олену в щічку. Ні, не можна Олену в щічку. Від Чистякова тебе в щічку поцілувати, ну ми даємо воздушний поцілуй, бо сьогодні у нас санепідем ситуація не дозволяє.
Тобто дистанція 1,5 метра, бачите, все чемно, все чітко, ніхто нікого бацилами своїми не кидається. Ну что, идем ловить по машинах Сикору. Сікору вже зловимо в документальному фільмі, поки він приїхав, він вже змонтує фільм цілий. Слава сегодня литерально ездить у автолках, порушивая все, что можно порушить. Я жартую дома, сябри. Мені здається, ті кадри, які є у Слави Сікори, ні у Це кого ексклюзив, більше не це буде. Абсолютно ексклюзив. Навіть дрон це не покаже, Так. те, що Не здим так, як здимав Слава. У нас є абсолютно унікальні кадри. І, на мой погляд, Слава показав, на що він годний у своїй праці. Беларусь! живе Білорусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Зараз буде працювати. О, активіст. салют! Чуєте, як тут на труба салют Так, буде робити? так, так. О, бачите, по Фрейду, салют по Фрейду. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу сірому коту! Зміцер Козлов! Свободу Зміцеру! О. А чекайте, ми зараз попросимо дівчинку, що вона сказала. А скажіть, будь ласка, свободу Зміцеру Козлову! Сірому коту! Свободу Зміцеру Козлову, сірий кот! О! Дякую. Только на секундочку. Окей, да. Свободу політв'язням! Свободу! Свободу Широму коту! Свободу Статкевичу! Свободу Северинцу! Свободу Тихановському! Свободу Лосику, Петрухіну і 302 особи, які зараз знаходяться за кратами і яких катують! Не допустим, как кинули наши хлопцы у турмах. Мы повинны их вызволить. Это наша отказность за их. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Вот так собі працюють активісти. Треба заводити толпу і на самі болючі теми їх викеровувати. Ви чуєте? Білоруси, це для вас. Ніхто не забитий, ніхто не покинутий. Так, друзі, ми зараз дійдемо до Майдану Незалежності і завершимо трансляцію, так як хочете з вами попрощатися, подякувати вам. Тому ще Не забудем, не простим. якісь москалі появилися. не простим! Ні, це по якому не кажуть. Не забудем, не простим, Це конечно. по-білоруськи Ну, теж не є. пробачим, не забудем, не пробачим. Так, 5%. Живе! Ну да, такая, жаль. Білорусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Вон Слава Сікора стоїть. А вон квіточки, нова партія квіточок. Можливо, нам зараз трошки бо І тут ми знайшли Славу і Сікору. тут підписуйтесь на канал, стрім буде продовжуватися, я так думаю. Тебе хочуть запросити на радіо ефір, але ти з'їжджаєш. Ні. Вітаю. Ой, А є, а кабель. вітаю, вітаю. А який тут? Мікро. в Киеве живете, да? О, звичайні такі, як А у це. понятелок як у вас? Вы не в Киеве? Ні, я не Ні, вони такі. А, тебе є кабель твій? А? Інший кабель є в тебе? Ні, в тебе другий кабель. А, ні, мені немає. Мені Отаке. айфоновський вам треба? Ні, нам такі треба Ні, мікро USB. звичайно. Нема Тесла? Нема откуль. От класно. Ні, сябри, тоді не уратуємо ефір. А яким разом? Уже скончився, вже все скончилось. А це ти в вікні був в машині? Я на машині там 2 проїздки таких от дужих зняв, файних. Давайте я О, вам тогда можу Ось це кинув буде TikTok. матеріал. как у вас Для было кіно ВКонтакте, может, тільки так, такі відео повинні бути. Квадрокоптер, рельси, шпали і так далі. Мы так шоку вам оплатим. Привітання, собри. Ви там ще від нас не стомилися? Та ні, тут тільки все починається.
Так, а чим ж нам підзарядитися? У мене айфон. У тебе немає кави, ні? Я навіть не знаю, брав консиль, щоб все буде звісно. Вона може так, наприклад, інтерв'ю на телефоні поставити. Так, Василь, проконтролюй, щоб... Хелен? Кум каже, менше балакай. Пробачка, Так, ну класна. що, Хелен, десь 2% залишилося. Я пропоную завершити. Зараз пишемося. Дякую вам щиро. Що значить Живіть спішемося? уважно. Що, ви не А покидаєте мне просто... Не, слушайте, мне пропоновали стать зоркой века, а кум меня критикує за те, що мене запросили на чергове інтерв'ю у студію. Так. Я ж працюю, бачиш, тіло, можна сказати. Палку собі нарешті знайшла. Зараз на інтерв'ю ось пригласили, запросили мене. А ти на мене скаржишся, що я не працюю. Все. Головне, що про палку поспіла розказати.